20 років тому ми мали чітке уявлення про те, що нас очікуватиме сьогодні. Ми це науковці, це фантасти, це кіношники. Ми були впевнені, що світом пануватимуть кіборги, такі собі істоти з людським тілом та машинним інтелектом або навпаки. І ці істоти ми вважали, що вони будуть значно предкішими за нас. Значно розумнішими, тому домінуватимуть на цій планеті. Більш того, ми уявляли, що самі машини або ці кіборги об'єднаються всесвітній інтелект, який матиме на меті вищити винищити все людське на цій планеті. І зараз ми ходимо по вулицях Києва, і ми не помічаємо кіборгів. Мабуть, хтось з романтиків в цьому залі відчуває трохи розчарування, а мабуть, хтось навпаки зітхає з полегшенням. Але так це чи ні? Невже тоді, 20 років тому ми помилялися? І шановні, шановне панство, сьогодення, 2013 рік, я сьогодні тут, щоб сказати Ні, ми не помилялися. Кіборги вже існують серед нас. Ми можемо зустріти їх на вулицях міста. Вони сидять поряд з нами в кав'ярні. Так само вони їздять з нами в метро. І більш того, вони зустрічаються навіть серед наших друзів. І звісно, що робить цих людей кіборгами, це їх мобільний телефон, що вже став частиною нашого тіла, оскільки він нашпигований безліч всіляких сенсорів, датчиків. Крім того, це наш інтерфейс в мережу. Більш того, запевняю вас, що й матриця вже існує. І існує навіть не одна, я впевнений, що кожен з вас в цьому залі користується хоча б однією з цих матриць. Проте, на що спрямована енергія кіборгів? Якщо ми зазирнемо в екрани мобільних телефонів цих кіборгів, що ми побачимо там? Дивлячись на ці розумні очі, на ці серйозні обличчя, навряд чи ми здогадуємося, що саме вони роблять на своїх мобільних телефонах. Або мій найулюбленіший приклад: місце, де я виріс, Борщагівка. Якщо заглянути, що залишають юзери Форксквер на борщагівці, досить чітко простежується тренд. Коли ми замислимося, скільки цієї енергії, скільки кожен з нас, наших друзів, витрачає кожен день, на, працюючи з телефоном, бавлячись в соціальних мережах, виникає запитання: чи можемо ми зробити, впустити цю енергію, цю шалену енергію в якесь корисне русло? І так, мій моя відповідь так, що ми можемо використовувати цю енергію, щоб побудувати інтелектуальні міста. А саме органи чуття, це мобільні телефони, це самі ми, які ділимося нашими переживаннями, ваганнями в світі цифровому. Також це мислення, це пам'ять, в якій накопичуються ці дані, це обчислення, які робляться за допомогою цієї пам'яті. Так само, ніяк інтелект не може існувати без можливості впливати на світ фізичний, тобто можливості зворотньої дії. І наші органи чуття, чуття, дозволяють вимірювати пульс кожної людини, лише торкаючись екрану мобільного телефону. Так само вони дають можливість нам вимірювати наш фізичний стан або наш стан емоційний. як цей додаток Emotion Sense, який був розроблений моїми колегами з Кембриджського університету, який запитує свого власника кілька разів на день, як він себе почувається. І таким чином, накопичуючи цю інформацію, може будувати картину самопочуття людини. Від пульсу окремої людини ми можемо перейти до пульсу міста в цілому. Так, наприклад, не потребує представлення технологія від Яндекс. Ми також можемо аналізувати, що відбувається в місті, і де ца, в який час дня і де саме це відбувається. Аналізуючи, наприклад, чекині з геолокаційних сервісів. Ми також можемо аналізувати про що розмовляє місто, дивлячись на трендові топіки в Твіттері. Більш того, ми можемо навіть створювати. Навіть аналізувати, як почуває себе місто, так, наприклад, application Emotion Sense, він має на меті візуалізувати на мапі райони міста, в даному випадку Лондона, де в яких е, люди почуваються себе краще, захищеніше, і подалі використовувати цю інформацію в міському плануванні. Переходячи від органів читу до мислення. Приведу приклад з моєї дисертації, де я досліджував, яким чином рухаються люди в місті, аналізуючи Чекіну в Форксквері. А саме ми більш детальніше ми досліджували, звідки приходять користувачі клієнти мереж фастфудів. І для одної великої всім відомої мережі ми виявили, що Ливова доля її користувачів це школярі. Крім того, до звичку швидкового харчування, також мають клієнти. Погодьтесь, цікава інформація для дієтологів і, мабуть, батьків. Крім того, ми пішли далі, намагаючись спрогнозувати, якщо ми маємо декілька точок в місті, чи можемо ми спрогнозувати, де заклад буде найбільш популярніший. І так, ми цю задачу можемо вирісти вирішити для мережі фастфудів. А про те, чому ми вибрали мережі фастфудів, тому що частенько вони дають безкоштовний доступ своїм користувачам, і це спонукає користувачів використовувати гелокаційні сервіси. Проте, нещодавно, тиждень тому я був в одній з податкових міст, і я був приємно вражений, що всю громадську приймальну покриває система безкоштовного Wi-Fi. І тому, що це каже для мого дослідження, що навіть я впевнений, що вже через рік таке саме дослідження я зможу зробити для прогнозування найоптимальнішого розташування податкової в місті або дітсадку, або, скажімо, ЖЕКу. Рухаємося далі. Е, уявімо, що ви живете на перетині двох районів, що ваш будинок знаходиться в синьому районі, проте в той час, як ваші діти ходять в дідсадок Червоного району. Граються на маданчиках Червоного району, ви запізнитись на роботу в Червоному районі. Проте так склалося, що ваш будинок все-таки знаходиться в синьому районі, і тому ви платите податки на розвиток синього району. І це, звісно, не оптимально, оскільки зараз адміністративні межі районів вони не оптимальні. Але уявіть, якщо ми проаналізувавши ваші чекіни і ваших сусідів в місті, ми зможемо перевизначити схеми районів. Це звучить як фантастика, проте це вже, це вже дослідження, яке було зроблене дослідниками з університету Карнегі Мелоні, де вони зробили, аналізуючи чекіни Fork Sкwer, перевизначили районів, межі районів великих міст Сполучених Штатів. Більш того, їм вдалося вмовити місцевій владі використати цю інформацію в міському плануванні. І маючи чуття, маючи мислення. Наше місто хоче впливати, мати можливість зворотнього зв'язку. Уявімо, які технології, вже існуючі технології, дозволять нам це зробити. Уявімо ситуацію, Майдан Незалежності, День Незалежності. Згубилась дівчинка, і бідні батьки дівчинки намагаються знайти її, телефонуючи в службу порятунку або друзям. Проте це майдан це День Незалежності, тому зв'язку немає. І... Незважаючи на це, на площі знаходиться більше десятків тисяч людей, що мають мобільні телефони. Уявімо, що вони зможуть об'єднатися в мережу лише завдяки контактам між окремими телефонами, Bluetooth або Wi-Fi. І уявімо, що використовуючи цю мережу, батьки зможуть надіслати фото в фото по всій площі, і хтось побачить дівчинку і використовуючи ту саму мережу. Відійшли її координати, її координати назад батькам. І ця технологія також вже існує, вона називається опортуністичні мережі, і я впевнений, що вже через рік-два ми зможемо побачити її на вулицях міста. Підсумовуючи, я сподіваюся, що я вас переконав, що кіборги вже існують і що ми вже живемо серед матриць. Проте я не мав на меті вас розчарувати. Напроти, я хотів довести вам, що вже існують технології, які дозволять нам спрямувати цю енергію, цю шалену енергію кіборгів на щось корисніше, роблячи наш, наше місто мудрішим. І тоді, е, е, я спробую, я вважаю, що ви, як і я, повірите, що е, той образ матриці, який ми представляли собі 20 років тому, жахливий злий, він на самому, на самому ділі він є приємним. Лише завдяки нашим зусиллям ми можемо зробити матрицю приємною корисною для наших міст. Дякую.